Доброго ранку, в ефірі новини. Два нових автомобілі для перевезення осіб з інвалідністю закупить міська рада Кропивницького до кінця року. Виділити кошти на їх придбання вирішили депутати на засіданні міської ради. Комунальним підприємством «Електротранс» буде виконуватись цей захід. Кошти також перерозподілили сьогодні на засіданні міської ради. І комунальним підприємством «Електротранс» вже попередньо було оголошено процедуру по закупівлю цих двох автомобілів. Очікувана вартість 1 мільйон 800 гривень. І орієнтовно на 25 вересня система визначила аукціон. Тому я сподіваюся, на листопад місяць ми отримуємо ще й два нових автомобіля для перевезення осіб з інвалідністю. Це автомобіль на базі легкового автомобіля, тип кузову пікап. Він повністю переобладнується, цей транспортний засіб. Демонтується задній ряд сидінь для посадки особи з інвалідністю, які переміщуються на візках. Обладнання німецького виробника. Воно повністю монтується на транспортний засіб. До всесвітнього дня першої допомоги на площі Героїв Майдану о 16-й годині волонтери обласної організації «Червоного Хреста» проведуть майстер-клас. Вони покажуть, як надавати першу допомогу при аваріях та як робити серцево-легеневу реанімацію. Про це журналістам Суспільного розповів командир загону швидкого реагування Кіровоградської області Костянтин Герцик. Будемо ісцілювати транспортну пригоду з участю автомобіля та велосипедиста. З використанням гриму покажемо, як надавати першу допомогу, як залучати звичайних пересічних. А потім після цього зробимо масовий майстер-клас з серцево-легеневою реанімацією, до якого зможе долучитися кожен житель міста. До майстер-класів залучать майже 20 волонтерів. Про те, що буде відбуватися на площі Героїв Майдану, ми розкажемо у вечірніх випусках «День за днем». Фестиваль «Осіння мистецька толока» відбудеться у селі Нечаївка Компанійського району об 11:30. На заході буде працювати містечко майстрів з декоративно-ужиткового мистецтва. Вони представлять вишивки, рушники, художню кераміку. Майстри з гончарства, лозоплетіння, різьби по дереву проведуть майстер-класи. А господині Компанійського району частуватимуть домашніми стравами на ярмарку української кухні. Також о 12 годині відбудеться нагородження лауреатів літературної премії імені Юрія Яновського, яку Компанійська районна рада проводить з 2016 року. Про це журналістам Суспільного розповів голова райради Вадим Спіктаренко. Біля музею Юрія Яновського відбудеться офіційна церемонія вручення дипломів лауреатам. Номінантів було 24, було подано 27 творів у трьох номінаціях: поезія, проза, мала проза і романи і повісті. Боротьба була запекла, тому що в цьому році, ви самі бачите, були дуже потужні номінанти, і багато людей, які залишилися, не стали лауреатами, але вони не менш достойні, ніж ті, які стали лауреатами. Ми будемо запрошувати на наступний рік. Вчора лауреати і номінанти премії провели літературні читання. В обласній бібліотеці Чижевського вони розповіли про себе та читали свої твори. Будую плани, керує своїми вітрами і летить на повітряній кулі під сонячними мостами. Журналісти Суспільного поїдуть у Компанійський район. Вони поспілкуються з номінантами премії Яновського та побувають на фестивалі «Осіння мистецька толока». Про це ми розкажемо у наступних випусках новин. Олімпіада Кіровоградщини відбудеться у Кропивницькому. О 10-й годині на стадіоні «Зірка» розпочнуться змагання школярів з усіх районів області. Обласне управління спорту змагання влаштовує втретє. За словами заступника начальника обласного управління спорту Уляни Соколенко, очікується більше 400 учасників. Переможців Олімпіади Кіровоградщини визначать о 14-й годині. Наразі це вся інформація. Команда інформаційної програми «День за днем» уже готує для вас наступний випуск. Він в ефірі о 13:30. Не пропустіть, аби знати найважливіше. Доброго усім ранку і вдалого дня!
Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Інформаційний блок продовжує прогноз погоди на 7 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. 7 вересня відзначають День знищення іграшок, пов'язаних з війною. Тим часом в Україні 7 вересня відзначається Національне професійне свято військовослужбовців воєнної розвідки України. А у 1892 році у США в цей день пройшов перший в світі професійний боксерський поєдинок за правилами, що вказують на раунди по 3 хвилини та обов'язкове використання боксерських рукавичок. Далі мова піде про погоду на 7 вересня. Впродовж доби очікується мінлива хмарність та невеликий короткочасний дощ. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. По області температура вночі становитиме приблизно 13-18 градусів, а вдень від 20 до 25 градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме 15-17 градусів, а вдень від 22 до 24 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, гарного завершення робочого тижня і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг.